Усім привіт! Мене звати Світлана, і я безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами зробимо розпаковку. Я вам покажу нарешті те, що до мене прийшло, і те, що я чекала, тому що в минулому відео я вам розповідала, що хочу назбирати, можна так сказати, назбирати кошти та купити собі мунбути. Ну, такий вішлист я мала. Дякую всім, хто приймав участь у розпродажі, тому що тут то також такий був, знаєте, азартний момент зібрати ці кошти. Величенький пакет. Я чомусь думала, що це буде коробка. Тому мої здивування тільки починаються. Що ж будемо обговорювати сьогодні? Перед переглядом, знаєте, що я вам пропоную? Не тільки поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо ви дивитеся без підписки, і перейти у мій плейлист з розпаковками, а ще й зробити собі ароматний чай або каву. Могла бути ваша реклама. Сьогодні відео без реклами. Все, що я показую, я купую за власний рахунок. Рекламної інтеграції немає. Що ж будемо обговорювати? Перше, як обрати модель тих самих мунбутів. Я думаю, по назві всі так зрозуміли, що мунбути – це все не так просто, і на україномовному Ютубі дуже мало інструкцій, майже немає. Я, наприклад, з іноземних сайтів дивилася і користувалася Тіктоком. Вам такий лайфхак, переходьте в Тікток, там інфлюенсери показують, як потрібно обирати модель і також орієнтують з розмірами. Я також вам це зроблю, зорієнтую вас з розмірами. По цінам поговоримо, як ціна на офіційному сайті, який так і виглядає. Я заходила moonboot.com, просто .com, будь ласка. І є у нас ще moonboot.com.ua, то це просто фіз-обличчя має такий сайт. І сайт Answer, з якого я замовляла. Де вигідніше, про ціни поговоримо і цю цінову політику обговоримо у співвідношенні долар-гривня. Третє, скільки я чекала, якщо говорити про мою доставку з Answer, поговоримо, як визначити розмір. Це така тема, тому дочекайтеся. В чому переваги я бачу саме для себе у цій моделі, розповім, чому я обрала їх, тому що, ну, з-поміж всього, що нам пропонує зараз мас-маркет, є дійсно вибір і таких схожих та надихаючих моделей брендів. Бренди надихалися цими мунбутами і видають їх на... Зараз можна вести мунбути і подивитись просто різну цінову політику. Але розповім, чому я вибрала саме ці оригінальні. І останній пункт – це повернення та оплата. Дійсно, такий момент, про який ми повинні говорити. Я повертала взуття не раз. І були в мене і біркінштоки, які я повертала, був і одяг, який я повертала. І зовсім нещодавно також зіштовхнулася з поверненням. Тому, кому цікаво, дивіться це відео до кінця. Чому у мене така задишка? Тому що у мене 9-й місяць вагітності. Все. І то, бачите, я себе тримаю в антіотечній формі. Ну, я знаю, що набріки – це так, для зв'язки слів. Поїхали. Перший пункт – це вибрати модель. Що ми робимо? Ми визначаємося з кольором. Я хотіла яскравий акцентний колір через монохром у своєму зимовому одязі. В принципі, така практичність у мене зараз на першому місці, і таке ж взуття я обирала. Коли я зрозуміла про колір, я дивилася вже на висоту. Мунбути бувають дуже різні. Від лімітованих колекцій, які виходять щороку, також колекції, які присвячені чомусь. Ну, наприклад, як там Олімпіаді, були багато брендів цього року, присвячували Олімпіаді свої колекції в Парижі. Так і тут. Тут така система, знаєте, присвячувань колекцій саме гірськолижним якимось курортам, системам. Ну, там просто вибір величезний. Перед вами з'явиться повна картина. Коли ми вбиваємо мунбути, ми орієнтуємося на що? На ціну. Стартують дитячі від 4
і вище. Тобто, і чому я кажу дитячі, тому що і в дитячих розмірах можна знайти, якщо ви носите там, наприклад, 36-37, вам можуть дитячі підійти. Друге, це іде модель. І так. Якщо вас не вводити в ось ці всі лімітовані колекції, типу з хутром, неонові, різнобарвні, є високі, найвищі, ви їх можете бачити на всіх гірськолижних преміум-курортах, потім йдуть такі середні, вони мені чимось нагадують дуті такі. Їх дуже багато можна на базарі купити. Така система дутих якихось. На кожен день, я не пам'ятаю, як вони навіть в спортивних магазинах, дутіки їх раніше називали, там років 10 назад вони були дуже популярні. І найнижча модель, де трішечки виходить за рівень кісточки на нозі. Я розглядала самий останній варіант. Перше, вони йдуть найдешевші, тобто найнижчі йдуть дешевші через використання матеріалу. Якщо ви не можете визначитись серед цих трьох розмірів, то, будь ласка, заходьте на Pinterest. І коли я вже вибрала колір, то вводила спочатку колір, а потім всі ці аутфіти. Найбільше це самими практичними чорними. Чорні в ціні майже однакові, тому там буквально буде 500 гривень, якщо на гривні буду зараз переводити вам. Тому колір найпрактичніший і по картинкам у Пінтересті це чорний. Моя рекомендація, якщо не знаєте, що обрати, обирайте чорний. Чорний найпрактичніший. Але я буду просто зливатись, і в мене є чорні ухи з минулого року, які я казала, о, не потрібно. І під кінець сезону я вже була в ухах на платформі. Не знаю, як так вийшло. Робимо розпаковку, дивимося ціни. Обов'язково, якщо вам приходить посилка, в моєму випадку я замовляла через Answer. У нас є ще, якщо вам цікаво буде, є ще сайт Sportano.ua, там також бувають знижка, але мені здається, що вже вони закінчилися, треба було влітку, я дивилась, там були приємні ціни. Варіант замовити з офіційного сайту також є, там надається на першу покупку мінус 10%. Як можна замовити? Через онлайн послугу нової пошти. З легкістю можна це зробити, але я робила перерахунок щодо ціни. Мені вийшло, я вам зараз будемо робити розпаковку, підрахую, скільки в доларах вийшло. Дивимося, якщо це Answer, то, будь ласка, відкривайте правильно цей пакет, щоб в разі повернення можна було його приклеїти назад та відправити на пошту. І вам повернули кошти. Я думала, що мунбути приходять в коробці. Мунбути приходять в пакеті. Ось так це все виглядає. Я обрала для себе червоні мунбути, найнижчі. І ціна на офіційному сайті склала 190 доларів на них. Коли ж я перераховувала на Answer, я попала на таку знижку, коли більше 4000 є замовлення, там додається ще додаткові знижки. Були знижки мінус 25, і мінус 10, і мінус 5%, дивлячись на які бренди. Це такий у них міжсезонний розпродаж. Зараз буде Чорна п'ятниця, що там ще буде? Новорічні знижки, тому є варіанти, є шанс вибрати для себе класні позиції по знижкам. Answer – це оригінальний товар, я скільки замовляю, у мене навіть є окреме відео, де ми говорили про це. Тому на Answer мені вони вийшли, я вам відразу в доларах перерахую, 101,20. 101 долар 20 центів. Доставка мені безкоштовна, тому що висока ціна. Зазвичай до 200 гривень у Answer. Доставка була раніше 150, але потім 180. Тому ця заява, яка додається до замовлення, її не викидуємо, так само, як і нічого не викидуємо в плані пакету. Не використовуємо, не рвемо його, не ріжемо. Є лінія, по якій потрібно відрізати, тому відриваємо по цій лінії, щоб ми могли її запакувати. Коли ми отримуємо посилку, мірою застереження є фотографії. Тобто фотографуємо, як ми її відкриваємо і в якому стані проходить нам товар. Це важливо. Я потрапила на таку схему.
Мені мало прийти від Reserved дві позиції: взуття та комплект, там брюки та сорочка. Прийшов тільки комплект, але заплатила я повну вартість. І для того, щоб обміняти і доказати, просто мені потрібно було доказувати, що я заплатила лише за один товар по факту. Заплатила за два, отримала один. Я це все фотографіями вже в відкритому вигляді, вони вже так, ну не знаємо, там по коду подивимось, це зайняло більше часу. Якби я відразу надала фотографії такі, які я кажу робити вам, було б це все набагато швидше. На цю посилочку я чекала рівно 7-6 робочих днів, не рахуйте вихідні. Це дуже зручно, зараз Answer доставляє набагато швидше. І так, дивимося на мої мунбути. Просто пакет. Мунбут пакет. В тіктоці, до речі, є відео, де аутлет, італійський якийсь гірськолижний курорт, і там все в цих пакетах. Дістаємо, дивимося. Ось такі прекрасні, на мою думку, та красиві чобітки я отримала. Що в них такого, за що потрібно платити такі гроші, якщо є так багато альтернатив? Я перевагу бачила в тому, що вони не промокають і вони всередині адаптуються під вашу ніжку. Всередині немає хутра. Тут такий м'який матеріал, я вам зараз його покажу, тому що я не знала насправді, що саме буде всередині, якою має бути ця устілка. І також важливий факт про мунбути, тут немає правого і немає лівого. Правий може бути лівим, лівий може бути правим. Така специфіка цього бренду, дуже дивно насправді, правда? Ця підошва з такими липучками, ну знаєте, як мунбути, вони мені нагадують щупальці восьминога. Ось так, знаєте, буде. Ось коли я їх приміряла, ходила, вони просто до лінольному так робили. Всередині це такий м'який матеріал, і він дійсно підлаштовується під вашу ніжку. Що стосовно розмірів. Звичайно, всередині є код і є розмір. Увага! У моїй моделі, яка називається Moonboot Pumps, так, код навіть є. Дивіться, у моїй моделі я вибрала розмір 39-40. Зазвичай я ношу 38. Це зробила через те, що сайт Answer надає розмірну сітку саме для цих розмірів. Зазвичай мунбути пишуть 2-3 розміри на 1 сантиметри. 39-40 був всього лише навсього 24 сантиметри. Це 24, це просто 38 розмір. Будьте з цим уважні, я вас дуже прошу. Насправді місця тут є. Чому сайт вказує 24 сантиметри, я не знаю. Тут значно більше. Устілка дуже сильно м'яка і вона починається ось тут. Ось, де оця плащовка закінчується, ось тут починається устілка. Ось це все, це підйом. Через це вони є теплими та тримають форму. Я не пам'ятаю, я дивилася огляд, до скількох градусів мінус вони тримають. Я тут напишу, якщо знайду цю інформацію. Важливий факт вибору. Якщо ви обираєте вищу модель, і модель має іншу назву, є розмірна сітка трішки інша. Не один розмір 39-40, 37-38, а може бути так, що 38-40, тоді бренд закладає 25 см. В середньому це ось такі високі, я просто досліджуючи це і даючи вам цю інформацію, кажу, що високі будуть десь 25 см. Ви скажете, це просто якась, ну, не вкладається в голові, як дивитися ці розміри. За рахунок чого виїжджає бренд? За рахунок оцих ось зав'язок. Вони і тримають ногу. Тут танкетка, такий підйом. По бокам також м'який матеріал. Коли ви стягуєте оцю шнурівку, він повністю
цей чобіток, він повністю облягає вашу ніжку і вам стає незручно. Ви не шльопаєте, ви не випадаєте з них. Я вас відразу попереджую, вам буде в них трішки дивно, тому що вони об'ємні на ніжках. Але так як ми всі звикли вже до цих ух, цих ак на платформі, оці, знаєте, всі їхні моделі вже не здаються нам такими крейзі, а ми до них звикли, тут така сама історія. До них просто треба звикнути. Але якщо вийшло так, що ви замовили і прогадали з розміром, робіть повернення. Змінюйте розмір на один більший. Тобто, якщо цей 39-40 мене не влаштовує, я що роблю? Замовляю собі 37-38 з урахуванням того, що максимальний буде 38. І заходячи на сайт, я вже бачу, що устілка у мене буде скільки? 23 сантиметри. Якщо мені це підходить, я замовляю. Це саме ця модель. Або ж вибираю собі модель вище, там буде трішечки більше, там вони в п'ятірки йдуть. Тому 23,5, 24,5 додається пів розміру. Найскладніша розмірна сітка саме у цих маленьких. Найкраща розмірна сітка, яка співпадатиме, вона також буде по розміру 37-38, 39-40, але там буде інший в сантиметрах розмір, це високі. Високі вони йдуть самі практичні, найдорожчі, їх найбільше в колекції, і їх легше обрати, не знаю чому бренд, знаєте, вибрав таку позицію. Остання тема – це повернення. Нам не підійшов розмір, ми не задоволені самим виглядом цього розміру на нашій ніжці. Що ми робимо? Ми заповнюємо форму, якщо це стосується Answer, якщо це стосується іншого сайту. Ми також йдемо робити повернення. Ми не чекаємо, ми відразу робимо повернення. Повернення залежить від форми оплати та форми доставки. Давайте зараз буду розповідати саме про свій досвід з Answer і як це пробила я, якби мені вони не підійшли. Перше, я б визначилася, чи я буду їх просто повертати і отримувати кошти, чи мені треба щось подивитися взамін. Ну, тобто, на що б я хотіла це обміняти. Ніхто вам їх не обміняє, це дуже важливо, ніхто вам їх не обміняє і не поверне вам не коштами, а товаром. Ні, вам повернуться кошти на карту, за які ви знову зможете замовити собі взуття. Це важливо, ніхто вам обмін розміру не буде робити. Ми визначаємо, чи ми все ж залишаємо цей колір, чи ми переходимо до іншої моделі, до іншого кольору, і чи ціна зберігається. Це я колись біркінштоки відправляла і замовляла на 1000 гривень дорожче, тому що їх просто вже не було в такому форматі, з такою знижкою, і я докладала кошти. Зараз тривога пройде, сподіваюся, чути тривогу, у нас шахеди тут літають. Я оплачувала картою, але я оплачувала через програму Міст, не на Answer я оплачувала, я замовляла доставку додому. Відповідно, я буду тут вказувати свою карту, а вже Answer буде мені повертати безпосередньо на мою карту. Чому я замовляю через Міст, а не одразу оплачую онлайн? Тому що банк, яким я користуюся, бере неймовірно велику конвертацію валюти, і мені дорожче виходить, ніж розрахуватися потім через Міст картою або готівкою. Я не знаю, що тут зі світлом, ще секунду потерпіть. І світло, і тривога, і шахеди. Просто все в одному. Від себе скажу, що акуратні заповнення ось цієї форми дуже важливе. І важливо, куди ви віднесете, на яку пошту. Я б вам радила не використовувати свій досвід. Я використовувала Укрпошту і чекала дуже довго, поки воно прийде на склад у Львів. Користуйтесь новою, це буде швидше. Все їде на величезний склад у Львові, там дивляться, чи нічого не було пошкоджено, і вам повертають кошти. Зазвичай це, ну, максимум буде 10 днів, робочих днів, важливо, робочих. І по ціні, щоб потрапити в цю саму акційну пропозицію, тому що їх немає де приміряти. Якщо у вас були мунбути, дуже класно, ви можете зорієнтуватись, але також кожна модель має свою розмірну сітку. Це дуже по-дебільно. Я повинна пласкати це слово. Це так по-дурному. Ну, кожна модель має свою розмірну сітку.
Якщо це не дитячі мунбути, менше ніж $100 вони коштувати не можуть. Дитячі можуть бути просто по знижці, я ловила навіть 3 з чимось тисячі. Ось таким було це відео. Напишіть, як вам мій вибір з вішлисту мого зимового. Мені зручно, комфортно буду з джинсами, з такими, знаєте, широкими брюками, і за кермом також в них зручно. Для міста ця модель, як на мене, підходить більше, ніж високі, але кожен з нас обирає, для чого йому саме потрібні такі чоботи. Дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей!